Сили оборони потребують своєчасних та якісних фортифікаційних споруд. У Міноборони створений оперативний штаб із вивчення проблемних питань у цій сфері. Про це домовилися міністр оборони Рустем Умєров та міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У найближчих планах міжвідомчої робочої групи реформувати підходи до будівництва таких споруд, зробити цю роботу системною, відзначити зону відповідальності, де фортифікації будуватимуть військові підрозділи, а де – приватні підрядні організації. Безпеку журналістів під час війни в Україні обговорили на засіданні комісії з інформації і комунікації в рамках 42-ї сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО. Нашу державу на заході представляла Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. І просто зараз, власне, ми маємо нагоду розпитати її саму про всі подробиці. Пані Ольго, я вас вітаю в ефірі. Доброго вечора. Пані Ольго, от ви взяли участь в засіданні цієї комісії, про яку я щойно говорив. Розкажіть, будь ласка, які питання там піднімалися? Якраз сьогоднішній день, коли ми вшановуємо пам'ять невинно вб'єнних мільйонів внаслідок геноциду, мені дуже важливо сказати про результати генконференції, які якраз і проходила, в рамках якої ця комісія, і сказати, що Росія на цій конференції втратила свої позиції на ще одній міжнародній арені, саме на цьому майданчику ЮНЕСКО, оскільки вона багато років мала членство у виконавчій раді ЮНЕСКО, і втрата нею цього багаторічного членства стала наслідком її цієї агресивної політики країни, яка пишається тим, що вона є правонаступницею совєтського режиму, який і є вбивцею мільйонів людей, що загинули внаслідок Голодомору. І от європейці продемонстрували ще раз, що Росія сьогодні знаходиться в міжнародній ізоляції, втрачає усі позиції саме на цих майданчиках міжнародних організацій. І ця поразка стала логічним наслідком раніше ухвалених, ініційованих нашою державою в ЮНЕСКО та нашими партнерами рішень в ЮНЕСКО, яких суворо засуджувалася агресія Російської Федерації проти України, була проголосована така резолюція. Були засуджені і воєнні злочини, які були вчинені проти культурної, природної спадщини України, шкоди, завданої Росією, освіті, науці, навколишньому середовищу, тобто усім сферам мандату ЮНЕСКО. І важливо сказати, що Росія якраз зазнала поразки в виборах до цих чотирьох органів ЮНЕСКО, які опікуються саме ось питаннями охоронними у цих сферах. А от Україна була обрана до кількох програм на цій сесії, до програми, де питання фізичного виховання і спорту, інформація для всіх, міжурядова рада міжнародної програми розвитку комунікацій. А комісія, в якій я брала участь, це комісія з інформації і комунікації, вперше за дуже багато років очолена українським дипломатом. Перепрошую. Пан Микола Мовчан очолив її. І ця комісія дуже успішно працювала і розглядалися якраз пріоритетні напрямки – це захист журналістів. І особливо підкреслювалося, що сьогодні журналістика, журналісти, медіа зазнають шаленого тиску, шалених ударів, шалених переслідувань в багатьох точках нашої планети. Але в першу чергу треба думати про ті виклики, які стоять перед медіа-журналістами у зонах воєнних, у зонах конфліктів, у зонах воєнних. І пріоритетним напрямом якраз роботи цієї комісії має бути захист і безпека. До речі, одним із найважливіших напрямків захисту проголошено цього разу захист жінок-журналістів, які дуже часто стають об'єктами гендерного насильства, цілеспрямованих нападів. І жінки-журналістки потерпають, як свідчать партнери, і ми теж можемо про це говорити ледь не в першу чергу.
від агресії. Дезінформація, мова ненависті, зловживання інформацією також важливий напрямок цієї роботи. Ну і, звичайно, документальна спадщина. Це також те, над чим ми повинні трудитися разом. Пані Ольго, ще ми пару хвилин часу маємо. Я хотів вас питати, ми знаємо, що ви зустрічалися з президентом французького медіарегулятора Рош Олів'є Местром, обговорювали ситуацію в медіасфері обох країн, і у них, і у нас. Розкажіть, як Франція протидіє російській дезінформації? Чи можемо ми взяти якийсь досвід собі? Чи, можливо, поділитися навпаки з ним? Якраз ділимося досвідом, і ми перебуваємо з французьким регулятором у тісних стосунках, саме тому ця зустріч нам була важлива на двох. Ми домовилися про підписання спільного меморандуму, тому що ми зараз боремося, супутник, який звідки поширюється пропаганда російська, якраз над Францією, так, і це в юрисдикції Франції. Тому ми весь час працюємо над тим, щоб виконувалися європейські санкції про відключення російського пропагандистського рупору того чи іншого, тому що це завжди велика проблема. Ми домовилися з моїм візаві про подальшу роботу, тому що сьогодні щойно відключаються ті рупори, які в санкціях визначені, як з'являється маса дзеркальних сайтів, де куди переходить контент пропагандиста. Це велика проблема для усього світу, для Франції також. Він розповів про те, що медіа Франції також зараз подібні думки обговорює. І наш досвід український дуже важливий для наших партнерів. Ми продовжимо цю роботу, невдовзі ми зустрінемося уже в Брюсселі для подальшої планування нашої спільної роботи. І відповідно, знаєте, ця робота не може припинятися, тому що російська пропаганда, вона як ті таргани, вона проникає зараз у Телеграм, який сьогодні є анонімним джерелом інформації. До речі, Європейська комісія, європейці думають над регулюванням і цього майданчика. У нас це колись, пригадую, викликало великий такий сплеск гніву, коли ми в Національній Раді про це почали говорити, але гніватися нема чого, ми повинні боротися проти усіх спроб вкидати в Україну і на Захід дезінформацію і пропаганду. Тому ця робота якраз з нами обговорена була спільно. Ну і йдеться і про інші майданчики, безперечно. Пані Ольго, я вам дякую за цю роботу і бажаю успіхів у цій боротьбі. І, власне, у боротьбі нам всім бажаю успіхів з цією російською дезінформацією. Я нагадаю, з нами на зв'язку була Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.